Польське телебачення представляє. Фільм «Со страшною назвою». Частка другая. Сценарист Єжи Немчук. Композитори Матеуш Поспішальський, Ян Поспішальський. Режисер Лешик Комаровский. Мастерский керівник Лешик Галыш. Виступають Вів у постаті Соніка, Сонік во власній особі, Мамуна, Топіха, Татун, Топік, обедві хляпи, троє пленков і дядок Лісовік, а так само герої незвичайної історії Віва, володар перевернутої гори Марбас, ягоні генерали і ад'ютанти Форон, Абігер, Пурсляс і шпіон Дидоносчик Амендар. Я ведаю, що треба зробити, каб вирятувати усіх. Давним-давно? Не подслухай, кура. Давним-давно у нашу країну прибули марбати. Перевернули гору вверх ногами і поселилися у ёй. Я хотів спознати їхню таємницу. Тому, коли вони почали шукати собаку вартовника, я змінив облік і крутився ля гори. На другий день мене зловив марбатов патруль. Магічний шийник не дозволяв мені перетворатися, каб у небезпеці вирватися на крилах. А ви впевнені, що собака звичайний? Ми так міркуємо, великий Марбас. Зараз побачимо. Коли гэта чараўнік або хтосьці падстаўлений, і ён зірне мне ў вочы. Ты сам ведаеш, што тады рабіць. Ён жа падстаўлены. Ты дурань. Гэта быў падман. Чараўнік усё зразумеў бы і не глянуў бы на мяне. Гэта звычайны сабака. Так, сабака. Марбас быў страшным ваяром і амаль штоноч ваяваў са сваімі ад'ютантамі. Першая бітва, якую я ўбачыў, была з Абігерам. Абігер выпіў трох постацевы напой і па чарзе прымаў выгляд трох дзікіх шэльмаў.
Уставай, Абигер. Воюй. Воюй, Абигер! Гэта гісторыя не для дзяцей. Сонік і Топік пасля яе не заснуць. Рацыя, яны за малыя. Заснем. Мы прыдумаем яшчэ горшыя гісторыі, а плёнкі меншыя за нас і віў меншы. Марш спаць. Няхай Топік спіць у нас. У вас надта суха для майго дзіцятка. Я пасцялю яму ў балеі. Найлепшае выйсце. Ён знову примусив тебе воювати. Я знов проіграв. Мені потрібна допомога. Як ти мене знайшов? Аховник почув собаку. Я подумав, що коли мене знайдуть, Сонік, ти боїшся? Тільки кришку. Добраноч. Добраноч. Добраноч, добраноч. Дядок, ти хіба не збираєшся ночувати у лесі? Після такої страшної історії? Мені треба випробувати нову лямпу. Не усе добра спалі гэтай ноччу. Дядок прийшов до виснови, що з лямпою яшчэ не ўсё ясна. Але на шчасце неяк трапіў у свой лясны домік. Пераклад Эльвіра Сянкевіч, чыталі Сымон Дэруся.